Голосування за проекти громадського бюджету 2019 року можуть відкрити за два тижні. До цього часу у Сумській міській раді мають знайти балансоутримувачів завершених проєктів попередніх років. Таких 24. Про це ЮАСУМи розповів секретар міської ради Андрій Баранов. Про ідеї та їхнє втілення – далі Олександр Комендант. Це спортивний майданчик, який знаходиться біля будинку ковпака 31. У 2018 році його будівництво профінансували за рахунок громадського бюджету. Коштує він 490 тисяч гривень. Ініціатор проєкту Едуард Товмасян каже, зроблено не все. Зроблено, ви бачите, зроблена огорожена площадка, розрівняна, ну так, як змогли розрівняли. От, установили тренажери, ще мають бути ворота. Ще мають бути освітлення, ліхтарі освітлення. Ну, але це нам все обіцяють вже на цей рік, коли зійде сніг. На рівні проєктування, на рівні обговорень все було дуже-дуже добре. А от коли дійшла справа до самого монтажа, до самої роботи, ну, виникли питання деякі. Це місце, де втілюють подібний локальний проєкт. Він у дворі будинку на проспекті Михайла Лушпи, 39. Його також не доробили. Загалом таких проєктів 5, проголосованих і затверджених рік тому, 24 січня. Відповідає за їхнє втілення управління капітального будівництва міської ради. Станом на 31 грудня 2018 року роботи завершені на двох об'єктах. Спортивний майданчик на вулиці Герасима Кондратєва, 181, доріжка здоров'я у селищі Ганнівка. Незавершені роботи – волейбольний майданчик на вулиці Ковпака, дитячий майданчик та зона відпочинку на Холодногірській, спортивний центр на Люблінській, спортивні майданчики на проспекті Лушпи та вулиці Ковпака. Будівництво інклюзивного спортивного майданчику в парку Кожедуба перенесли на 2019 рік. Є невеликі зауваження до підрядних організацій, але враховуючи ситуацію з платежами в кінці 2018 року, ми в принципі частину грошей і не оплатили. Тому навесні вони усунуть недоліки, на які ми їм вказали, і ми оплатимо їм кошти і введемо в експлуатацію. Друга проблема, яка пов'язана з проєктами громадського бюджету, говорить Віталій Шилов. Хто їх візьме на баланс після будівництва? Це вам краще спитати в департаменті інфраструктури. Тобто це єдиний департамент, з яким є такі проблеми. Там ті всі питання, які у нас виникають, проблемні, ми даємо відповідне, повертаємо з тим, щоб усунула організація, яка, допустимо, якщо управління капітального будівництва надає, то є якісь помилки, ми відправляємо їм зауваженнями, що треба виправити. Вони виправляють, ми приймаємо на баланс. Ніяких проблем немає від департаменту. За проєкти 2019 року сумчани мали почати голосувати у листопаді 2018. Станом на 29 січня голосування не відкрили. У нас є приклади проєктів 2016 року. Ми, на жаль, не знайшли організацію, яка буде обслуговувати, тому вони занепадають, там трошки розкрадають і так далі. Тобто ми зараз ці питання вирішуємо для того, щоб проєкти 2019 року не були такими марними, якби з точки зору витрат бюджету. Хочемо в 2019 році вже відшліфувати оцю передачу на баланс, сервісне обслуговування, закладання коштів під обслуговування на наступні роки і, відповідно, вже, щоб потім ми не стикалися тими ж самими проблемами. Термін, в який мають знайти балансоутримувачів завершених проєктів, говорить Андрій Баранов, два тижні. Громадські ініціативи 2018 року коштують 9 мільйонів гривень. Олександр Комендант, Валерій Коваленко, Віктор Лапченко. Новини на ЮАСУМи. Окрім двох спортивних майданчиків на Ковпака і проспекті Лушпи, 31, також мали завершити торік інклюзивний спортивний майданчик в парку Кожедуба. Через відсутність фінансування реалізацію проєкту перенесли на цей рік.